Вистава, яка доводить магічну силу любові. У Дніпропетровському театрі опери та балета – останні приготування довгоочікуваної прем'єри «Мавка» за мотивами драми Фаєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Її готували в короткі терміни та присвятили одночасно трьом подіям. За лаштунки театру потрапила і наша Дар'я Пшенична. Магічна сила любові, яка об'єднує, рятує, дарує життя та навіть перетворює. Саме про це на сцені Дніпропетровського театру опери та балету. Це в розпалі репетиція балету «Мавка» за мотивами драми Фаєрії Лесі Українки «Лісова пісня». До неї залучили майже всю трупу акторів – понад 60 людей. Впродовж кількох місяців слуги Мельпомени відточували хореографію та вживалися в ролі, аби здивувати глядача. Проте не обійшлося без складнощів, ділиться солістка балету Ілона Байтлер. Вона виконує одну із головних ролей – «Мавки». Тяжело дуже емоціонально передати саме цей образ «Мавки» і тяжело фізично. Для мене складна хореографія. Ну, в принципі, справляємося. Партнер Ілони по балету та коханий Мавки за сценарієм Дмитро Сіткевич виконує роль Лукаша. Каже, постановка нелегка. Особливо складно перевтілитися у свого персонажа. Тут треба юношу грати, як би я сам по комплектації не юноша. Ну, тяжело, знаєте, от, руки підібрати, манеру. Лицо навіть настроїти як-то тяжело. Зачаровує не тільки постановка, але й незвичні декорації. На один фон сцени у 200 квадратних метрів пішло десятки літрів фарби та майже 4 місяці роботи. А таких у виставі 3. Усі декорації намальовані та створені власноруч. Привертають увагу і костюми. Зроблено 100 костюмів. К этому спектаклю, потому что есть массовые сцены, очень яркие, в которых задействован практически весь балет. Все эти костюмы были прошиты почти за 3 месяца. То есть это очень короткие сроки. Костюмы у нас сложные, потому что очень много росписи, декоративной отделки. Нет ни одного костюма в спектакле, который бы не был расписан или как-то либо не украшен. Балет має зацікавити поціновувачів романтичним сюжетом, фантастичною основою та фольклорним колоритом, каже балетмейстер-постановник Андрій Литвинов. Танцювальну поему присвячують одночасно кільком знаковим подіям. У нас не було, на сцені нашого національного театру не було національного балету. І, звісно, в першу чергу ми основувалися на те, що хоча б один національний балет має бути. Більше того, ми приобщили це і к 150-літтю Лісі Українки, і к Дню Незалежності України, і к новому сезону, і щоб порадувати всіх і вся. Прем'єра вистави «Мавка» 24 серпня о 18:00. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».